8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Противник 14 разів обстрілював позиції бійців. Зі 120-х мінометів окупанти били в районі Луганського. З мінометів 82-го калібру по Кримському та Гнутовому. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, знищено 4 бойовиків. У Міністерстві оборони запевнили, жодного вилучення майна чи транспорту громадян в областях, де діє воєнний стан, не буде. Про це заявив заступник міністра. Також у відомстві підкреслили, що запровадження комендантської години не передбачено. Ми не передбачаємо вилучення і інших засобів запровадження, подовжу питання комендантської години, таке інше. На даний момент підстав офіційних, правових підстав для цього немає. Мені теж саме задали питання, чому в Маріуполі і в Бердянську представники адміністрації міста ходять в камуфляжі. Коли я поставив завдання і перевірили воєнкоми наші на місцях, ніхто в камуфляжі не ходить. Тобто хтось займається такою роботою, що просто людей грузить інформацію, яка не відповідає дійсності. Якщо хтось в камуфляжі прийшов забирати корову чи машину, рядом є поліція. Звертайтесь до поліції, і таких негодяїв просто треба арештовувати. Росія блокує торговельні судна у Керченській протоці. За даними міністра інфраструктури Володимира Омеляна, вчора ввечері на рейді прибувало 18 кораблів, які Росія не пропускала до Азовського моря. 14 з них очікували на прохід до Маріуполя і 4 до Бердянська. У зворотньому напрямку була черга з 17 суден. Такі дії російської сторони спрямовані на дестабілізацію регіону і грубо порушують норми міжнародного права, заявили у міністерстві. Рада ЄС ухвалила декларацію щодо ситуації в Азовському морі і Керченській протоці. У документі інституція висловила найсерйозніші занепокоєння та повідомила про цілковиту підтримку суверенітету України. Серед іншого, в ЄС очікують, що Росія забезпечить безперешкодний та вільний прохід Керченською протокою в Азовське море, що передбачено міжнародними правилами. Перевірити, чи належно ЄС виконує санкції, запроваджені щодо Москви, закликав спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю Deutsche Welle. Особливо у контексті агресії Росії в Керченській протоці. Волкера непокоїть те, що підприємці з анексованого Криму мають змогу займатися бізнесом у Євросоюзі, хоч це і заборонено санкціями. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган готовий бути посередником у залагодженні конфлікту у Керченській протоці. Про це він сказав у телефонній розмові з президентом Росії Путіним. Зокрема, додав, що особливу увагу цьому питанню приділить на саміті Великої Двадцятки, який стартує в Буенос-Айресі вже завтра. Раніше події в Керченській протоці Ердоган телефоном обговорив із президентом України Петром Порошенком. Після цього детально поінформував про позиції Києва та Москви американського очільника Трампа. У двох районах Прикарпаття оголосили карантин через поширення сказу серед лисиць. Хворобу виявили на території мисливських угідь. Заражені території вже дезінфікували. Тепер ветпрацівники роблять необхідні щеплення тваринам у підсобних господарствах. Карантинні обмеження діятимуть у цих районах щонайменше 2 місяці. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 22 неблагополучних пункти. Порівняно з минулим роком це на 30 неблагополучних пунктів менше. У нас в області цього року і попередні роки проводиться пероральна імунізація серед диких м'ясоїдних тварин. Це розкидаються приманки з вакциною. Скандали з перевізниками знову вибухнув у Черкасах. Місто тільки-но оговталося від масштабного страйку маршрутників. Ті домоглися свого, змусивши міську владу підвищити ціни на проїзд. І ось минулої суботи водій та кондуктор одного з автобусів відмовилися перевозити хлопця з обмеженими можливостями. Подробиці історії далі. 2 роки тому черкаський школяр Богдан Волик став справжнім героєм для всієї України. За порятунок двох потопаючих дівчат хоробрий підліток навіть отримав годинник від прем'єр-міністра. Але цієї суботи героя-рятівника жителям Черкас довелося самого захищати від розлюченого водія маршрутки. Що я грубила? Скажіть, що я грубила? Я не грубила. Так, ми королі. Ми королі, так? Да?
Скандал у маршрутці, розповідає Богдан, зчинився через його посвідчення. Хлопець – інвалід дитинства першої групи по зору. Каже, кондуктор відмовила йому в безоплатному проїзді, а водій взагалі намагався з силу місць виштовхати з маршрутки. Після того, як він мене ударив, я почав його знімати. То це його салона як вигнали, і він пішов в кабіну сів. Богдан говорить, на його посвідчення пільговика кондуктори в маршрутках часто реагували негативно. Але такого повороту хлопець не очікував. Я не заплатив йому 5 гривень, вони стають недовольними просто. Кондуктор Любов розповідає, після того, як відмовила хлопцеві у безкоштовному проїзді, він повівся неадекватно. Щоправда, пояснити, на яких підставах відмовляла Богданові, жінка так і не змогла. Діти-інваліди ДЦП з вадами опорно-рухового та особа, що їх супроводжує. На нього було написано по зору. От я і потім я поняла, що я не права була в цьому плані. Водій маршрутки стверджує, що Богдана і пальцем не чіпав. Заставив мене вийти з кабіни своєю агресією, мене розлютив, і щоб я його вивів з автобусу. А от у міськвиконкомі дії кондуктора і водія маршрутки називають неприпустимими. Очевидно, що це грубе порушення договірних зобов'язань, оскільки перевізник зобов'язується виконувати там певні та умови, і однією з цих умов є висока культура спілкування з громадянами. У мерії якнайшвидше намагаються розібратися у цій конфліктній ситуації. І якщо провину водія та кондуктора буде доведено, обіцяють розірвати договір із перевізником. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Понад 1,5 мільйона українців безробітні. І, як свідчить статистика, більше половини з них активно шукають роботу. Попит на ринку праці народжує пропозиції. Та от чи всі з них реальні, розповість Ольга Клюєва. Дзвоню, коротше, по телефону контактно. Короче, перезвоніть попозже. Валерій двічі дзвонив на цей телефонний номер у пошуках роботи. Замість цього безробітний позбувся 90 гривень із телефонного рахунку. Це лише одна з десятків розповсюджених на ринку праці шахрайських схем. Телефонне шахрайство, коли ви повинні перетелефонувати у відділ кадрів за платними телефонами. І коли ви кладете слухавку, до вас може прийти рахунок з телефонного вузла зв'язку, який буде складати досить кругленьку суму. Легкий заробіток, захмарна оплата, гнучкий графік, досвід не потрібен. Такими оголошеннями рісніють вуличні стовпи та інтернет-сайти. І звісно, що це шахрайство. Треба собі добре зрозуміти, завіщо вам такі гроші мусять платити. Що ви маєте робити, щоб воно коштувало дорожче, ніж загалом по ринку. Популярна схема нечистих на руку роботодавців – так зване безоплатне стажування, коли кандидат працює тільки місяць без зарплатні, а після цього отримує відмову у працевлаштуванні. Використання різних форм безкоштовної праці на українському ринку стає дедалі частішим. Іноді від обману не рятує навіть трудовий договір. Я встроювалася по трудовому договору, і я думала, що ця бумажка мене захистить. Я проработала 2 місяці, почали теж тягнути час. И говорить, что сложные времена, трудные обстоятельства, подождите. Через пару месяцев я поняла, что это бесполезно, зря теряю время, что я могу это время потратить на другую работу. Почастішали випадки, коли для працевлаштування людину змушують оплатити навчальні курси або послуги рекрутингового агентства. Після отримання грошей псевдоработодавці просто зникають. Аби не стати жертвою шахраїв, експерти радять детально вивчити всі умови вакансії, знайти адресу компанії в інтернеті і перевірити відгуки про роботодавця. Якщо у вас написано, що вакансія в Одесі, сама компанія зі Львова, а роботу пропонують в Могильові, то виявляється, що це щось не те. Тож, аби не потрапити у пастку аферистів, варто скористатися не вуличними оголошеннями, а перевіреними сайтами з пошуку роботи. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Нові протести у Каталонії. Сотні лікарів і пожежників намагалися штурмувати парламент. Протестувальники невдоволені рівнем зарплатні та вимагали кращих умов праці. Вони тримали в руках фаєри і плакати з написом «Менше обіцянок, більше грошей» та спалили опудало. Мітингувальники намагалися прорватися до парламентської будівлі через головний вхід, але поліція їх відтіснила. Перше видання «Вечорів на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя пішло з молотка у Лондоні за 225 тисяч доларів. На аукціоні «Крістіс» книжка стала найдорожчим лотом. Її оцінна вартість була перевищена втричі. Йдеться про збірку творів, виданих у 1832 році у Санкт-Петербурзі. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.